Нові автомобілі використовуватимуться для охорони громадського порядку, оперативно-профілактичних відпрацювань, а також для виконання інших службових завдань, покладених на частину, говорить Артем Щербаков, заступник командира. Чому саме ці автомобілі? Тому що вони вже не перший рік себе показали як надійний помічник військового наряду, який виконує службу з охорони громадського порядку, як в місті Миколаєві, так і в Миколаївській області. Раніше ми патрулювали вулиці на автомобілях УАЗ, які ще були випущені в 90-х роках. Ми бачимо, що ефективність була набагато менше в використанні їх. Ну, для прикладу, візьмемо сухі цифри. Якщо у минулому році при час патрулювання на автомобілях УАЗ у нас було затримань за адміністративне правопорушення біля 1000, то на сьогодення, в зв'язку з тим, що ми закупили нові автомобілі, у нас більше, ніж 2000 затриманих осіб за адміністративне правопорушення. Позашляховики оснащені технічними засобами та зручні у використанні в умовах міста, говорить Артем Щербаков. Як ми бачимо, автомобіль у нас оснащений як і світловими, так і звуковими, необхідними спеціальними сигналами для зупинення транспортного засобу, який порушує правила дорожнього руху, або припинення будь-яких інших правопорушень, як адміністративних, так і кримінальних злочинів. Оснащені за необхідністю у нас засобами радіозв'язку для зв'язування з представниками Національної поліції та чергової частини Національної гвардії України. Перед виходом на патрулювання військовий капелан проїтерей Володимир Саньковський освятив автомобілі та особовий склад. Два нових автомобілі придбані за рахунок субвенцій з міського бюджету. Вартість – 900 тисяч гривень. Загалом автопарк військової частини 3039 Національної гвардії України налічує 13 машин, 9 автомобілів для патрулювання та 4 спеціалізовані мікроавтобуси «Форд». Ніна Булах, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.